Документальну стрічку «Бранці Кремля» показали сьогодні студентам та викладачам Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, громадським діячам і журналістам. Створили фільм до четвертої річниці російської окупації Криму. Героями стрічки стали звільнені політичні в'язні. Презентували фільм перший заступник міністра інформаційної політики імені Джапарова та радник міністра інформаційної політики Володимир Жемчугов. Останній рік перебував у полоні бойовиків на окупованих територіях Луганщини. Черкаси стали 11-м містом, де організатори показали документальну стрічку. Фільм був знятий торік у лютому телеканалом UATV. За словами координаторки проєкту Олени Жемчугової, вони зустрілися зі студентами 30 закладів освіти. Найбільш хвилювали питання студентів маріупольських закладів, тому що там є вузи переселенців, які переїхали з Донецька. І знаєте, що нас хвилювало? Вони не запитали, коли закінчиться війна, який там шлях її закінчення. Вони запитали, що робити з тим населенням, яке залишилося там на окупованих територіях. Фільм знятий на замовлення Міністерства інформаційної політики України. Канал «Іномовлення» для нас зняв цей фільм, де героями фільму були в тому числі звільнені політичні в'язні, такі як, наприклад, Ахтем Чийгоз або Ільмі Умєров, які вже рік в Києві і сьогодні є теж гучним голосом українського Криму. Ми подивимося тільки частинку цього фільму, але в доступі в Ютубі є повна версія цієї стрічки. Радник міністра інформаційної політики Володимир Жемчугов долучився до участі у проєкті «Бранці Кремля», коли завершилися зйомки фільму. Чоловік перебував у полоні бойовиків на території окупованої Луганщини з вересня 2015 по вересень 2016 року. Якщо хтось раптом недовірливо ставиться до того, що показано у фільмі, я в другій частині нашої презентації розповідаю про Донеччину. І якщо хтось не вірить в зелених чоловічків, в російських солдатів-окупантів, в російську техніку, я на своїх прикладах привожу конкретні факти. Кого бачив я, з ким я воював, з ким я розмовляв. Стрічку перекладено англійською, арабською, кримсько-татарською та українською мовами. Її передали міжнародним організаціям для поширення інформації про російську агресію на окупованій території України. Ці роки і місяць розлуки з Мірусіном, от в початку було дуже складно. І знаєте, от і зараз як-то дуже складно, тому що ти все время ждеш, що что-то закончится, что-то поменяется, но ничего не меняется. Ірина Філенко, Максим Шевченко, новини. На цій інформації ми завершуємо випуск новин. Наступний в ефірі дивіться о 19:00.